Доброго вечора, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події цього дня. Цьогоріч десантники відмовилися від гучних святкувань з нагоди Дня ВДВ. Близько 500 миколаївців вшанували пам'ять загиблих на сході України під час мітингу реквіему «В'єднані сила». Для нас, живих, це честь і слава, перш за все. На честь свята у Дніпропетровську зібралися представники десантних підрозділів з усієї України. Квіти до пам'ятника Василю Маргелову поклали і миколаївські військові. У Кобзарцях Снігурівського району місцевий фермер чинить самоуправство. Люди в прямому сенсі слова бояться виходити на вулицю. А кримінальне провадження на порушника змогли відкрити тільки після втручання преси. У нас тут є один фермер, Бронюк Анатолій Дем'янович, як він людям не дає жити. Цієї ночі патрульні Державтоінспекції врятували від самогубства дівчину. Через нещасливе кохання вона ледь не стрибнула з моста. Далі про ці та інші події більш докладно. Рік тому Верховна Рада України ухвалила закон, яким запровадила новий вид податку – воєнний збір. Він становить 1,5% від заробітної плати або інших заохочувальних чи компенсаційних виплат громадянам. За весь період сплати цього податку Миколаївщина до державної казни перерахувала більше 105,5 мільйонів гривень. Платниками воєнного збору є усі громадяни нашої держави, котрі отримують доходи в Україні. Військовим збором обкладаються доходи у вигляді заробітної плати, інших заохочувальних і компенсаційних виплат. Цим видом податку обкладаються виплати і винагороди, які виплачуються робітнику у зв'язку з трудовими стосунками. Крім того, військовий збір стягується з виграшу в державну і недержавну грошову лотерею, а також з виграшу гравця, отриманого від організатора азартної гри. Оподаткуванню військовим збором підлягають доходи, які платник отримав згідно з цивільно-правовими договорами, договори підряду, за виконання робіт або надання послуг, сума яких відображається в акті прийняття передачі виконаних робіт. В цьому випадку відповідальною особою за нарахування і сплату збору до бюджету являється податковий агент, який має забезпечувати виконання податкових зобов'язань у формі і способі, визначених статтею 176 Кодексу України. Я являюсь волонтером, и очень обидно, да, если бы этот военный сбор шел на то, что если бы эти деньги действительно туда доходили, да, доходили это, да. Это один вопрос. А так как это не доходит, к сожалению, с зарплат снимают эти деньги, а куда они уходят? Да, это уже другой вопрос. Конечно. Я к этому отношусь положительно, если бы они действительно туда доходили. А так, к сожалению, они туда не доходят. Можно считать, что у нас армия была со знаком минус, так что это армия противника на нашей территории. Поэтому этот сбор, тем более с теми антикоррупционными заходами, какие сейчас внедряются, то есть я думаю, что в результате это даст свои результаты. Ну, будет положительный эффект. А куда эти деньги пойдут? Вы знаете, и я не знаю. Никакой информации. Я многодетная мать. Я тоже. Меня это не устраивает. Правительство должно изыскивать свои ресурсы на решение этих вопросов. Очень много вопросов есть, которые можно закрыть. Очень многие люди страдают от этого. Учителя, нищенская зарплата. Нам очень сильно не хватает. Цьогоріч десантники не влаштовують пишних святкувань з нагоди Дня ВДВ. Це свято зі сльозами на очах. Бойові друзі, рідні та волонтери згадують полеглих в боях з російськими окупантами своїх побратимів. Мітингом реквієм «В'єднані сили» відзначили День ВДВ у Миколаєві. Близько 500 містян прийшли вшанувати пам'ять загиблих десантників на сході країни. Вами захоплюються діти багатьох країн світу, а Європа аплодує. Якби не ваша мужність і звитяга минулого року, якби не доблесть і честь, якою ви зробили неможливе, побивши всі рекорди утримання Донецького аеропорту, стоячи живим щитом на сході країни, залишаючи незручним кордон на півдні країни, я не знаю, якою була Україна сьогодні. Вони – бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади. Одні з перших стали на захист суверенітету держави. Крим, Слав'янськ, Зеленопілля, Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве. За півтора року втратили 56 своїх побратимів. Пам'ять про них вічно житиме у серцях рідних, товаришів по службі, земляків. Не зажечь свічі за здравіє. Для нас,
живих – це честь і слава, перш за все, і відповідальність перед тими людьми, які віддалися в своє життя, нашими товаришами. Для пані Руслани цей день особливий. Зі сльозами на очах вона згадує сина, справжнього десантника. Солдат Олексій Волков загинув 11 липня, коли перший батальйон 79-ї бригади потрапив під артобстріл терористів під селищем Зеленопілля Луганської області. Я хочу пожелати ребятам, щоб вони берегли себе, тому що без них нам дуже тяжело, так як мені тяжело жити цей рік без моєго сина. Це наші герої, вони наша защита і крепость. Десантник Юрій Соболєв пішов служити у 2013-му. Вже рік хлопець разом з бойовими товаришами боронить нашу землю від терористів. За декілька днів знову відправиться на схід. Справжній десантник повинен нічого не боятися, повинен морально і фізично захищати цілісність та суверенітет державної України і бути непереможним ніколи. Вони – справжні герої. Миколаївські десантники з честю виконують свій військовий обов'язок на сході країни. Адже тут, вдома, на них чекають найрідніші люди. Моляться та вірять, що мир вже незабаром запанує в Україні. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В день професійного свята блакитних беретів у Дніпропетровську зібралися представники десантних підрозділів з усієї України. З жалобними вінками та квітами гості прийшли до пам'ятника Василю Маргелову, де з року в рік 2 серпня проходять урочистості. Гостями заходу були і миколаївці. Сьогодні підрозділи високомобільних десантних військ вважаються елітним і найбільш боєздатним родом сухопутних військ Збройних сил України, які продемонстрували сміливість, мужність і досвід протягом всього періоду війни на Сході. 2 серпня на набережні у Дніпропетровську людно урочистості традиційно проходили біля пам'ятника десантнику номер 1. Місцева влада цього року утрималася від гучних показових виступів. Не час, доки на Сході триває неоголошена війна. Окрім бійців місцевої 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, гостями були делегації з усієї України. У нас більше 25 обласних організацій, включаючи, до речі, і Донецьку, і Луганську, тому що вони просто перемістились в Краматорськ і так далі. Але вони всі наші тут присутні, приїхали сюди іноземні наші запрошені гості, з Прибалтики, з Германії, Білорусі і Арменії. Миколаївська делегація у складі 15 осіб – ветерани повітряно-десантних військ та цьогорічні випускники-курсанти взяли участь в святкових заходах. Старше покоління дало напутнє слово молодим. Десант пользується звичними девізами, якими основано, і вони обосновують все. Це перше – ніхто, крім нас, і друге – є десантні війська і нет задач невиповнимих. Скажи, будь ласка, які дисципліни ви зараз вивчаєте на військовій кафедрі, які вивчали? Бронетанкова техніка, стрілецька, ВДП, тактика. Багато стріляли на зборах? Так, стріляли досталь. Хотілося б ще, звісно, але задоволені. Так. Що було таким самим незвичним під час твого першого стрибка? Та все було незвичне. Було трошки страшно, трошки цікаво. Ну, цікаво не трошки, а було вдосталь цікаво. Молоді навчаються і вбираються в пір'я, а досвідчені вже в строю. Сьогодні особовий склад всіх 5 аеромобільних бригад і 2 полків спеціального призначення продовжує виконувати бойові завдання на сході України. В день високомобільних десантних військ представники різних поколінь десантників дякували ветеранам за досвід і пролиту кров, бажали молоді здоров'я та завзяття і підняли чарку за тих, хто виконав свій десантний обов'язок до кінця. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від свят до буднів жителі селища Кобзарці Снігурівського району бояться вийти на вулицю. За їх словами, упродовж багатьох років місцевий фермер залякує селяна, його посіпаки час від часу розпускають руки. Що спричинило таку ситуацію, дізнавалися наші кореспонденти. Сироп Акопян першим вголос заговорив про проблему. Інші сільчани бояться. Кажуть, місцевий фермер чинить самоуправство без перешкод з будь-якого приводу. У нас тут є один фермер, Принюк Анатолій Демянович, як він людям не дає жити. Він взагалі всіми
способами пытается людям воспрепятствовать, чтобы не ушли с его колхоза. Как бы. Люди за все эти годы копейки эти собирают, а он шлет им угрожающие письма, шлет, не дает вообще людям спокойно жить. За словами селян, Анатолій Бринюк невчасно і не в повному обсязі виплачує кошти за оренду земельних паїв. А нещодавно найняв людей, які побили працівників фермерського господарства «Давід». Сутичка сталася через конфлікт між керівниками сільгосфірм. Почалась уборка, якби ми не могли під'їхати до своїм земельним паям, щоб убрати урожай 2015 року. Він поперерывався, відповідно, він думає, що він тут цар і бог. И мы ему позвонили мирно, хотели сказать, ну, заройте ямы, пожалуйста, мы проедем к своим земельным паям, скосим урожай. Он, нет, здесь дороги не будет. Люди розповідають, словесний конфлікт швидко перейшов у площину фізичного. Наймити Бранюка силою притягли до місцевої контори шістьох працівників фермера Акопяна, знущались над ними, били битами та душили. Ми зайшли в контору, піднялись на другий етаж. Заходим в актовый зал, я заходю, ребята на стулах уже сидят, уже жвачки жуют, там уже такие разминаются уже. Они, садитесь, я только садюсь, заходит Анатолий Демьянович Бринюк. И вот, работайте, ребята. И они со старта понеслись, начали нас бить. Бринюк, мне всегда говорят, что неправильно, ты не там, где надо, робишь. Начинаю упрекать, что надо до него работать, и вот он нам не дает работать. Ось недавно побили мене тут на роботі, заскочили якісь такі спортсмени, дали мені бітами по ребрам, ну, в общем, побили. Зараз у Кобзарцях немає сільського голови, але є секретар, яка тимчасово виконує його обов'язки. За її словами, сільчани не звертались до неї по допомогу. Але про напружені стосунки між Анатолієм Бринюком та кобзарківцями знає. Ситуація, звичайно, нестандартна. І ці ситуації нехай займаються правоохоронні органи. На території сільської ради є землекористувачі. Землекористувачі, які народилися на цій землі на сьогоднішній сталий день. Землекористувачі, які починали і будували тут. Але на сьогоднішній день такі умови, така держава. І землекористувачі мають право всі одинакове. Ну, щоб прийти і отак от сказати, що підіть розберіться з Анатолієм Демьяновичем, там є і так далі, таких не було заяв. Жителі села зазначають, що Анатолій Бринюк їх залякує, надсилає листи з погрозами, перестрічає на вулиці та обіцяє вбити, якщо заговорять. Та хвалиться, що куди б селяни не звертались, у нього всюди є зв'язки. І продовжує дерти з кобзарківців три шкури. Навіть за клаптик землі на кладовищі вимагає гроші. Він з мене взяв 700 рублів за яму. А чого він? Він, бо він каже, моє кладбище. Анатолія Бринюка в селі не було, тож отримати коментар і ознайомитись з його точкою зору на конфлікт не вдалося. Але наразі відомо, що кримінальне провадження у цій справі вже відкрито. По факту цього почало уголовне производство за статтями частини 2 127 катування і частини 4 296 хуліганські дії. Зараз проводяться всі слідчі мероприятия, розискні, негласні слідчі мероприятия на встановлення і задержання винних людей. Наразі збираються докази, відслідковується наявність інших позовів на обвинувачуваного. А місцеві жителі сподіваються лише на допомогу засобів масової інформації, тому що у ефективності дій державних органів зневірились. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Декомунізація України набирає обертів. Не оминула вона і Миколаїв. Вже за тиждень на сесії міської ради депутати планують розглянути питання про порядок перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів та інших споруд. Це рішення виноситься на розгляд міської ради згідно закону України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. Планується також створення спеціальної комісії, яка опікуватиметься перейменуванням. На жаль, цей процес не буде простим. По-перше, скільки потрібно грошей, аби реалізувати такий масштабний проєкт, поки що ніхто не підрахував. Але попри те, що у місцевому бюджеті, який ухвалювався наприкінці минулого року,
кошти на декомунізацію не передбачались, місцева влада може взяти їх з видатків на житлово-комунальне господарство та благоустрій, або ж залучити позабюджетні ресурси та спонсорську допомогу. По-друге, декомунізація неоднозначно сприймається суспільством, і не всі громадяни підтримують знищення комуністичної символіки. Тож потрібно відзначити, що процес перейменування має проводитись з обов'язковим урахуванням загальноміських інтересів, а також географічних, історичних, топонімічних, культурних та інших особливостей об'єктів, які планується перейменувати. Оксана Слуцька, телевізійні новини Миколаївщини. Водії великовантажного транспорту припинили здійснювати рух вулицями Миколаєва у спекотний час доби. Ситуація під контролем підрозділів ДАІ з інших регіонів України. Вивчав стан речей і особисто радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. Михайло Апостол спільно із заступником начальника департаменту ДАІ МВС України Іваном Прохоренком об'їхали траси державного значення. Як показала перевірка, водії вантажівок прислуховуються до рекомендацій правоохоронців. Згідно із вимогами законодавства та рішення виконкому, протягом дня далекобійники не перетинають Миколаїв. Ми знаходимося на дорозі на Херсонському напрямі Одеса-Мелітополь. Вчора тут була надзвичайно велика черга автомашин із зерном, які їхали в порт. Як бачите, сьогодні на цьому пості практично питання черг вирішено. Через ніч машини виїхали всі, заїхали в порт і, в принципі, одиничні випадки будуть. Черги, як такої, сьогодні немає. Я думаю, що в такому темпі патрульна служба буде працювати до закінчення сезону. І тому питання в тому, щоб в день заїжджала велика кількість в місто, я думаю, питання вирішиться. Така ситуація зберігатиметься і надалі. Проте тепер у представників влади та громадських активістів болітиме голова з іншої причини. Стрижневим стало питання щодо облаштування місць для відстою транспорту, забезпечення необхідними зручностями та комфортними умовами керманичів великих вантажівок. Павло Москальов, Ольга Новохацька, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі патрульні авто і Державтоінспекції врятували від самогубства дівчину. Сигнал про те, що на мосту стоїть молода жінка, яка готова спригнути вниз, отримали від випадкових перехожих і негайно відреагували. Близько першої години ночі працівники спеціального загону особливого призначення ДАІ МВС України отримали повідомлення від городян, що на мосту через річку Інгул стоїть дівчина, яка, імовірно, готується стрибнути у воду. Спецпризначенці негайно виїхали на місце і дійсно побачили молоду жінку, яка вже стояла за огородженням мосту. Правоохоронці не розгубилися, почали розмовляти з нею, підходячи з різних боків. Запитав, як її звати, вона представилася, все, але була в сльозах. Поки я відволікав її увагу, напарник, який зі мною працює, він з іншої сторони схватив і прижав до огородження. Потім я вже підбіг і якби зусиллями своїми ми вже її витягнули через огородження на саме міст. Потім молоду жінку відвели подалі від місця інциденту. Згодом вона розповіла, що на відчайдушний крок зважилася через нерозділене кохання. На протяжении нескольких лет моей жизни, можно сказать, лучших лет моей жизни, я провела с одним мужчиной, мы с ним прекрасно отдыхали, проводили большинство времени вместе. Так случилось, что по истечению времени определенного он нашел другую себе женщину, и на тот момент я не видела другого выхода для себя. Вже після пригоди дівчина подякувала спецпризначенцям за те, що подарували їй другий шанс на життя. На цей момент того, що вчать, у вас немає часу згадувати цього. Тобто це все якось потрібно було її розсмішити, щось їй сказати. Наприклад, там, якщо її звати Маша, я кричав, що я ваш ведмідь. Тобто, по-різному. Тобто, головне відволікти, щоб вона відвернула голову і щоб іншому працівнику вже було що якби діяти. Працівники спецзагону запропонували підвести молоду жінку додому, але вона відмовилася, сказала, що мешкає поруч по вулиці Адміральській. Проте інспектори не наважились в такому стані посеред ночі залишити дівчину на самоті і провели до самого під'їзду. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Аби убезпечити курортників від можливих нещасних випадків на воді та інших проблем, які можуть виникати під час літнього відпочинку, миколаївські рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальні заходи на очаківських пляжах. За офіційною статистикою, з початку літа на водоймищах області сталося близько 30 нещасних випадків з летальними наслідками. То щоб берегти людей від небезпеки, рятувальники намагаються спілкуватися з відпочиваючими якомога частіше. В першу чергу приділяють увагу дітям.
Они активные участники таких мероприятий, и можно сказать, что с детского возраста мы формируем культуру поведения для будущего поколения. Регулярно до участі у таких заходах запрошують представників громадських організацій області. Цього разу прийоми порятунку на воді демонстрували представники Червоного Хреста Миколаївської області. Люди спробували, як це робиться, відпрацьовували та цікавились. Було досить багато зацікавлених людей, як серед дорослих, так і серед дітей. Миколаївські рятувальники демонструють також спеціальне обладнання, необхідне для порятунку людей. А запрошені до участі у заході представники Федерації підводної діяльності та спорту демонструють свою майстерність. Були продемонстровані средства спасіння, такі як «Конець Олександрова», «Спасательний круг», «Спасательний банан», «Спасательні жилети» і так далі. Рятувальники Миколаївщини звертаються до всіх жителів та гостей нашого краю. Будьте відповідальними, обираючи місце для відпочинку біля водойм. Намагайтеся уникати стихійних пляжів, не заходьте у воду у нетверезому стані та не знаходьтесь протягом тривалого часу під прямими сонячними проміннями. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський благодійний фонд «Світ не без добрих сердець» взявся допомогти маленькому Добрині Ліщинському, який хворіє на дитячий церебральний параліч. Громадські активісти організували в Каштановому сквері благодійний концерт «The Time Machine». Добрині всього 2 роки. Страшна хвороба становить серйозну загрозу не лише його повноцінному майбутньому, але й життю. Громадсько-активна миколаївська молодь не змогла залишитись осторонь проблем родини Ліщинських. До участі в благодійному концерті зголосились 14 гуртів та 4 вокалістів, хореографічні колективи і майстри ужиткового мистецтва. Зібрано вже 5 тисяч гривень. На перший курс ще треба 7, на перший, а їх 3 треба. Одні з тих, хто першими відгукнулись на прохання допомогти – учасники колективу All Inclusive. Групі всього 4 роки, але увесь свій вільний час музиканти присвячують благодійним акціям. Хлопці розповіли, що живуть за правилом «хто, якщо не вони». Це дуже важливо как бы, для нашого міста. Тобто тут как бы, такий момент є, що совмещається как бы, і культура в нашому місті, как бы, і з благотворительністю. В общем, це дуже важливо. Ми приймаємо часто участь в таких концертах і думаємо, що в майбутньому будемо також приймати. Благодійні концерти на Миколаївщині організовують регулярно. Окрім збору коштів, ініціатори таких заходів намагаються ще й допомогти талановитій молоді розкритись. Не каждый день проводятся такие мероприятия, и они привлекают внимание, пробуждают у молодежи желание развиваться и заниматься творчеством. На превеликий жаль, завдяки доброчинній акції, на лікування Добрині Ліщинського вдалося зібрати лише 278 гривень. Тому активісти звертаються до всіх миколаївців із проханням про допомогу. Шукайте сторінку благодійного фонду «Світ не без добрих сердець» у мережі інтернет. Там є всі необхідні банківські реквізити. Не залишайтесь байдужими до чужого горя. Денис Іванов, Максим Семененко, телевізійні новини Миколаївщини. На землі стародавньої Олії минулими вихідними побував Миколаївський десант громадських активістів. Мета – ознайомлення з історією, давніми пам'ятками та очищення берегів від бруду і сміття. Активісти Миколаївської територіальної організації блоку Петра Порошенка «Солідарність» приїхали до одного з культових міст півдня України – Ольвії. Вони спробували реконструювати 45-версний марш-кидок генерала Олександра Нечволодова, який він здійснив у серпні 1908 року. У цих походах, розділених цілим століттям, була одна мета – знайомство з культурою і побутом ольвіополітів. Тоді екскурсоводом була відома історична постать – археолог Борис Фармаковський. Ініціатором нинішнього дійства і одночасно гідом стала знавець історії рідного краю, літератор-історик Тетяна Чичкалюк. І сьогодні ми тут для того, щоб передати відчуття необхідності об'єднання вокруг великої соціальної ідеї, вокруг ідеї змінити цю землю, яка має таку удивительну історію, має такий замечательний клімат і природу. Учасники нинішнього десанту також завітали до колишніх обійсть знаменитої родини Аркасів, які подарували Україні адміралів, композиторів, громадських діячів. Зокрема, у Старій Богданівці їх вітав сільський хор. А ми такі кльові, а ми такі баби фортові.
голові. Якщо гулять, то з баранку, якщо кохать, то до останку. Дякували і місцеві жителі. Було за що. Нинішній десант, у складі якого лікарі, журналісти, волонтери, підприємці, представники територіальної організації партії, брав участь у толоці. Після неї на берегах Древньої Ольвії стало значно чистіше. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, якою ми хотіли з вами сьогодні поділитись. Наостанок хочу побажати гарного продовження цього вечора та лише позитивних вам звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку. Щасти!